підприємства комунальне теплоенерго закінчило 6 квітня цього року опалювальний сезон, завершило опалювальний сезон належним чином, практично без нарікань. Ну, були, але й дуже малій кількості, достойно вийшли по результатам цього року. Але ж на даний час є борги населення за спожиту теплову енергію. На сьогоднішній день велике прохання до всіх споживачів, щоб віднеслися належним також чином щодо сплати за спожиті послуги. Тому що на даний час, за останній місяць, за березень місяць цього опалювального періоду, підприємство не змогло розрахуватися за спожитий природний газ, що не дасть змогу розпочати вчасно опалювальний період 22-23 рік. Ну, частина нас населення знаходиться на індивідуальному опаленні, частина у нас на централізованому опаленні. Всі одночасно не зможуть перейти на індивідуальне опалення. Ну, в Україні така складна ситуація. Прошу всіх з розумінням до цього, ще раз повторююся, віднестися і сплатити, кого є можливості, кого нема можливості, в меншій кількості, але все одно буде сприяти вчасному початку опалювального сезону 22-23 року. Стосовно заборгованості на споживачів за спожиту теплову енергію, скажу, за період 21-22 року опалювального сезону на даний час не отримали ми кошти в сумі на сьогоднішній день 10 мільйон 929 тисяч гривень. Станом на сьогоднішній день підприємство заборгувало газопостачальні організації 10,5 мільйонів гривень. Тобто цих би коштів на сьогоднішній день хватило, щоб розрахуватися за спожитий природний газ. Якщо ми вчасно не розрахуємося, то початку слідуючого сезону споживачем відповідні будуть наслідки щодо вчасності розпочатку опалювального періоду. Військовий час, я розумію, в Україні таке становище сталося, але ніхто не відміняв, скажімо, плату за вже надані послуги. Я розумію, що зараз літо, тепло, але прийде зима, і для зими треба готуватися. І це той баланс, завдяки якому ми зможемо, скажімо, щось вчасно підготувати, залики, там, сказати, перейти на якісь альтернативні джерела теплопостачання. Якщо є альтернативне джерело теплопостачання, для нього треба закупити те ж саме паливо. А для того, щоб закупити, треба кошти. Це замкнутий круг, і його треба якось вирушувати. Підприємство на сьогоднішній день, зразу ж на другий день після закінчення опалювального періоду, перейшло до підготовки до слідуючого опалювального періоду. На даний час близько 30% підприємства вже готове до опалювального періоду. Підприємство вже на одній з котельних ввело в експлуатацію котел, твердопаливний котел, який працює на пелетах. Тобто, незважаючи на скрутний стан, ми зробили це і працюємо над цим і при допомозі місцевої влади. Тобто вона також надає нам допомогу у вирішенні там всіляких питань стосовно теплопостачання міста Сміли, його мешканців. Тобто її теж дуже велика вдячність від підприємства в цілому. І на сьогоднішній день у нас був, скажімо, котельня номер 3. Скажімо, були проблеми з вузлом обліку природного газу. На сьогоднішній день практично ці роботи практично завершені. Я думаю, що в цьому проблеми не буде також. І в нас є, скажімо, трохи збиткова котельня номер 16, на якій буде до початку слідуючого опалювального періоду буде замінити старе обладнання котлені 105, які вже давно вижили свій термін експлуатації, до сих пір на підприємстві були. І ми їх переведемо на, скажімо, більш ефективні, набагато ефективніші котли, які буде котельня буде працювати просто ще й без обслуговуючого персоналу. Тобто на сьогоднішній день підприємство переживає для того, щоб зменшити собівартість виробленої продукції. Я розумію, що зараз бюджет також скудний, тому що всі бюджетні кошти, я так розумію, є в нас в країні війна, і також ці кошти спрямовуються на війну. Це потрібно робити. Тобто, кожного з нас, від кожного вкладу із нас, хоч трошки вкладу, буде залежати наша перемога. Тут і все.